Радий представити нашого ранкового гостя, капелан 36-ї окремої бригади морської піхоти, ідейний натхненник, член наглядової ради, викладач Української академії лідерства, автор книги «Соняхи. Духовність на час війни» та «На ріках Вавилонських. Кілька думок про повернення», а також політолог і, більше того, легендарна людина для України, оскільки перший капелан у зоні АТО. Багато хто чув, але мало хто бачив. Радий з вами познайомитись і сказати доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. Отже, сьогодні говоримо про Українську академію лідерства не просто так, адже активно починається її діяльність, скажімо так, і проводиться на території Миколаєва. Але якщо говорити про Академію лідерства, як давно стартувала, скажімо так, і основні засади, основна ідея для того, щоб було створити її? Доброго ранку ще раз. Перш за все, хотілося б трішечки поправити не перший, а один із перших у зоні, то це важливо. Але таки ми разом цілий з нашою командою Української академії лідерства, мабуть, перші, хто почали в українському суспільстві відкрито говорити про необхідність на цьому етапі нашого розвитку державного, необхідність, власне, філософії лідерства. Філософії або життєвих переконань, які дозволяють людині не просто бути споживачем суспільних змін, а таки долучитися, активно долучитися до трансформації, до зміни нашої країни. Українська академія лідерства – це проєкт особистісного і суспільного розвитку на основі цінностей. Національного масштабу три роки тому президент України Петро Олексійович Порошенко відкривав академію в одному з наших осередків у Києві, в столиці. Згодом наші осередки з'явились по цілій країні. Значить, Миколаївський осередок був відкритий два роки тому назад. І станом на сьогодні ми налічуємо 5 таких центрів власне, в країні, а саме Київ, Миколаїв, Харків, Полтава, Львів. Варто зазначити, що наші осередки – це не центри академічного навчання. Йдеться, власне, про такі потужні, дуже інтенсивні місцини, де відбувається гарт нового покоління. Доволі часто люблю повторювати, що нової України, новою поштою нам ніхто з вами не прийшле. А відтак, для того, аби якось легітимувати реформи, які сьогодні запроваджуються в країні, для того, аби ці реформи були ефективними, нам слід створити це нове покоління і починати, власне, з самих себе. Нові покоління не приходять, нові покоління не народжуються, нові покоління слід виховати, викликати. І це, власне, те, чим займається сьогодні Українська академія лідерства. Гартуєте нову генерацію українців? Гартуємо. На основі цінностей. Для нас цінності – це більше, аніж просто гасла. Цінності – це критерії прийняття особистісних рішень. Отже ж, відтак, від системи цінностей, на основі яких я приймаю мої особистісні рішення, на основі яких ми формуємо міжособистісні стосунки, а відтак і суспільні відносини будь-якого формату, чи це політичні, економічні, правові відносини, залежить якість суспільства, у якому ми з вами житимемо. А звідтіля вже, звичайно, пряма залежність якості нашої з вами держави. Тому проєкт національного масштабу, долучились до нього представники-експерти з різних сфер діяльності, люди, яких добре знають в українському суспільстві, звичайно, і В'ячеслав Вакарчук, звичайно, і участь великих політиків, і бізнесменів, підприємців, і людей, яких добре знає країна, типу Івана Малковича чи Влада Троїцького. Керівництво проєкту взяло на себе фонд Western NAS Enterprise, плюс, звичайно, Роман Тичківський, який безпосередньо здійснює організацію цілого процесу. У нас є три важливих елементи, як ми кажемо, нашого процесу виховання, а саме великі книги, великі вчителі і великий досвід. Отже, як на мене, станом на сьогодні Українська академія лідерства в Україні – це чи не один із найбільш теоретично обґрунтованих, якісних за своєю сутністю соціальних проєктів, який має надзвичайно потужний потенціал. Якщо ми говоримо за ось один із тих китів, скажімо так, професіонали, так, які мають свій досвід, які готові поділитися із новими українцями, яких зараз гартуєте, то це найчастіше люди, яких ви запрошуєте, чи вони все ж таки долучаються самі? Ініціативу мають таку, щоб допомогти, скажімо так, молодим українцям реалізувати себе. Ми відкриті до усіх ініціатив, які, власне, і це в цьому суть Української академії лідерства і безпосередньо формату, якому вона існує сьогодні у Миколаєві. Ви щойно згадали про змінотворців, проєкт, який ОАЛ Миколаїв намагається реалізувати у цьому місці. Але у нас є
певні критерії або певний фільтр. Для нас дуже важливо, щоб це були люди наших цінностей. Щоб це були люди, які сповідують ті самі цінності, а в Українській академії лідерства є дуже чіткий перелік цих цінностей. Будь вільним, будь справжнім, будь другом, будь мудрим, будь творчим, будь. Бо ми – це Україна. І відтак, звичайно, кожна із них має своє розшифрування, за кожною з них стоїть своя філософія. Єдине, ми завжди говоримо про систему цінностей, отже ж кожна з них доповнює одна одну. Відтак, ми завжди зацікавлені в тих, хто хоче бути частиною змін, які сьогодні відбуваються в країні. Хто не лише готовий спостерігати через телебачення за тим, що діється в Україні, адже це людина домодерна, людина, яка є споживачем суспільства, людина, яка максимум, чого може собі дозволити, це споглядати за тим, що діється навколо неї. Ми віримо, що наші студенти, а відтак наші випускники, курс формаційний триває у нас 10 місяців, як правило, це на сьогоднішній день у Миколаї у нас є 3 мешканці цього міста, але, як правило, у нас перехресне зарахування. Не можна любити того, чого не знаєш. Не можна любити Україну, якщо ти її ніколи не бачив. Відтак, частиною проєкту, власне, є те, що вихідці з Миколаєва, скажімо, на сьогоднішній день навчаються або у Львові, або в Києві. Вихідці зі Львова будуть однозначно або в Харкові, або в Миколаєві, або в Полтаві. І плюс величезна кількість подорожей. Наші студенти під час навчання подорожують у першому семестрі до Ізраїлю, звідки ми запозичили досвід Академії лідерства, бо Михіна школа життя. Проєкт «Київ Ізраїль» дуже популярний на сьогодні і налічує 60 таких академій. Безпосередньо один із засновників таких шкіл, Ерес Ешель, був теж одним із ідейних натхненників, підтриманий також і Борисом Ложкіним, і, відповідно, значною кількістю людей, про яких я вже сьогодні згадав. І подорож у Європейський Союз, ви сьогодні в передачі багато говорите, для того, аби ознайомитись із базовими механізмами державотворення, як формувалося європейське суспільство, як формувалися окремі національні держави. Щоб цю модель можливо перенести, скажімо так. Щоб вивчити механізми. Схема не змінюється, так, а змінюється. Ми вивчаємо механізми, отже те, що лежить в основі формування. Якщо ми говоримо про комплекс цінностей, але є іще комплекс знань, скажімо так, які отримують студенти, в яких напрямках розвиваєте їх, зрозуміло, державотворення, але ще окрім цього. Отже, у нас є 3 найважливіші напрямки розвитку студента Української академії лідерства. Це є розвиток фізичний, відповідно, все, що сприяє гарту тіла, гармонії поміж тілом і душею молодої людини. Це емоційний розвиток, відповідно, знання з психології, з подолання певних конфліктів, навики, уміння подолати конфлікти, забезпечити певну психологічну стійкість і, звичайно, розвиток інтелектуальний. Отже, фізичний, емоційний, інтелектуальний розвиток на основі вище згаданих мною цінностей. І от інтелектуальний розвиток, ще раз, Українська академія лідерства – це не навчальний заклад, радше навчальний, але не академічної форми навчання. Так? І завдання – це створити людину, яка, виходячи з УАЛ, згодом дасть собі раду, як ми кажемо, або справиться з усіма можливими викликами, чи то у сфері академічній, чи у її професійній діяльності. Ми зосереджені на 3 важливі напрямки. Ми хотіли, щоб наші випускники, попри їхні бажання, звичайно, але зайняли місця у підприємницькій діяльності. Кожна мрія потребує ресурсу, часто повторюю. Отже, нова Україна, як мрія, яка запалює серця мільйонів наших співгромадян сьогодні, потребує ресурсу. Цей ресурс треба створити. Отже, це підприємницька діяльність, це також, звичайно, сфера освіти і виховання, адже нам це нове покоління слід виховати на основі нових цінностей, людей, які не очікують, що якась міфічна потвора типу держави за них щось зробить, а які творять принесе свою в руки дасть. І третє, це, звичайно, сфера оборони і нацбезпеки. Ми дуже хотіли, щоб із наших випускників таки виросло нове покоління офіцерів Збройних сил України чи, відповідно, інших уже правоохоронних чи силових структур. Людей цінності, людей честі, людей, які знають, що вони і їхня країна – це одне. Захищаючи себе, захищають своє життя, захищають свою країну. Якщо ми говоримо про Українську академію лідерства, як, можу сказати, таку установу все ж таки, яка вивчає і генерує нове покоління, як долучитися можна молодим українцям? Ну і, звичайно, чи є якісь критерії за віком, можливо, там за освітою, чи вона вже має бути, чи не має бути? Як проходить це навчання, скажімо так, тому що почув ще фразу, що, наприклад, миколаївці навчаються в іншому місті, тобто фізично ще треба переїхати в інше місто, чи як? Треба переїхати і треба жити. Це надзвичайно інтенсивний розклад. Студенти, які навіть посмішку викликали, тому що насправді розумію, що глядач не до кінця
уявляє, про що йдеться, або не до кінця може збагнути інтенсив, у який занурюються наші студенти впродовж 10 місяців. Отже ж, основним критерієм відбору для нас залишається це мотивація. Це мотивація студенту і його готовність налаштування до саморозвитку і до розвитку твоєї країни, твого суспільства. Отже ж, це поєднання, усвідомлене поєднання, що моя країна – це ми. Від того, яким є я сьогодні, залежить, якою буде моя країна сьогодні і завтра. І цю мотивацію ми вимірюємо на національному рівні, звичайно, у Києві. Заяви можна подавати через соціальні мережі, в інтернеті нас дуже багато у медіапросторі. Йдеться про вікову категорію випускників середніх шкіл перед вступом у вузи, у виші. Ми не пропонуємо жодного диплома. І це, до речі, власне, зауваження президента зі сцени під час церемонії відкриття. Звернув увагу батькам і щиро подякував за те, що вони повірили, довірили своїх дітей, бо ніхто не пропонує жодних дипломів. Ми формуємо особистість, і ми за це беремо на себе відповідальність, і ми даємо знання фундаментальні, якісні. Інформацію нанизуватимуть згодом уже під час навчання у вишах національних. А насправді для нас дуже важливо це особистість нової якості. І відтак я доволі часто кажу, що враховуючи ситуацію, яка склалась на сьогодні в країні з вищою освітою, з великою кількістю вдаваних дипломів, я не втомлююсь повторювати, що країна вдаваності ризикує стати вдаваною країною. Ми хочемо творити справжніх. І для цього ми оцієї справжності або цього налаштованості на саморозвиток, на розвиток країни, це те, чого ми шукаємо під час програми відбору. Найголовніше, щоб була готовність все ж таки відійти від цих шаблонів і стандартів, коли начебто відучившись, отримавши певні знання, отримуєш, як то кажуть у нас, певний папірець, який підтверджує це. Жодного папірця в Українській академії лідерства. Це чудово. Якщо говоримо про набори, які вже будуть, і відповідно, коли буде стартувати наступна хвиля навчання, тому що ті, хто зацікавилися зараз, чи можуть вони зараз подати заявку, зрозуміло, через сайт, через соціальні мережі, але, скажімо так, який дедлайн? Ну, розпочинаємо кампанію відбору, ми, як правило, розпочинаємо навесні. Березень місяць, квітень місяць, тоді у нас є цілі делегації наших студентів, які відвідують, це частина нашої місії, відвідують навчальні заклади в тих регіонах, де вони перебувають. Відповідно, потім етап регіонального відбору і згодом уже етап національного відбору. Але йдеться про те, що весна – це, власне, час, коли потрібно вже, початок весни, я маю на увазі, час, коли потрібно шукати більш детальну інформацію і подавати. Символічно. Як з першими квітами, так з'являються і нові українці. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, нагадую ще раз, що сьогодні в нас в гостях був Андрій Зелінський, член Наглядової ради Української академії лідерства.